Як ви знаєте, голова говорив про відновлення місцевих доріг до 2027 року на капітальний ремонт і середній поточний ремонт планується 635 кілометрів. Минулого року Полтавська область була лідером по будівництву таких доріг. В цьому році передбачено 1 мільярд 71 мільйон гривень на ці роботи. Бачите розподіл щодо поточного ремонту 18%, експлуатація 20% згідно постанови і капітальний ремонт 42%, ну і кредитні гроші на добудову дороги Ловли-Чорнухи 20%, вже йде будівництво по багатьом цим напрямкам, в тому числі і Чорнухолубни. Плануємо вже до кінця травня закінчити там роботи і здати цю дорогу.